Останній тур чемпіонату був вирішальним, каже голова суддівського комітету Хмельницької федерації хокею шайби Сергій Мандій. Це ті команди, які зараз в цих вирішальних іграх можуть забезпечити вихід у четвірку для того, щоб участвувати в плей-оффі серед чотирьох команд. Першими грали Хмельницький «Атріум», який посідав шосту позицію в турнірній таблиці до цієї зустрічі, та тернопільський «Подолянин». Гравці обох команд сподівалися на перемогу, та гра не вдалася, каже капітан «Атріуму» Андрій Камаргін. Настраювалися на перемогу, але не заладилось щось. Це ж спорт. Все було по-спортивному, по-чесному. Тернопільські хокеїсти показали активну гру чи не від самого початку, але результативними гості змагань виявилися в другому і третьому періодах. За цей час вони спромоглися закинути в ворота хмельничан 8 шайб. Гравці «Атріуму» не відповіли жодною. Капітан команди пояснює, суперники цього разу були технічніші. Суперники достойно не давали нам грати, перекривали нас по всім позиціям. І мали пару молодих, хороших ігроків, які задавали тон в грі. Ну, складно було з ними грати. Тренер і водночас гравець тернопільського «Подолянина» 67-річний Леонід Шило результатом задоволений та каже, в них є й інші перспективні хокеїсти, але ще занадто молоді. Тут команда молода, студенти, школярі 10-11 клас, але регламент цих змагань не дозволяє тих дітей привозити на змагання. Наші діти грають за кордоном успішно. Тож за четверте місце можуть позмагатися «Ротор» Хмельницького та «Подолянин» Тернополя. Решта зустрічей туру на хід чемпіонату не впливали, бо Хмельницький «Легіон» та «Прайд», а також тернопільські «Галицькі ведмеді» забезпечили собі вихід у плей-офф. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини Поділля. Центр.